Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні тема нашої прес-конференції – порушення під час карантину. Про те, скільки вже в нас є порушників в місті та області, розповість заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. Доброго дня. Доброго дня. Хочу сказати, що Дніпропетровщина є лідером по кількості складання адміністративних матеріалів. Загалом від початку карантину у нас складено 2342 матеріали. Це, в принципі, найбільше в Україні. І хочу сказати, що це дало певний ефект, оскільки ми бачимо, що зараз іде досить такий серйозний спалах по Україні. В нас в Дніпропетровщині поки що, слава Богу, спалаху другої хвилі ми ще не бачимо. Ми бачимо в середньому там 7-8 захворівших в день. Це невелика кількість, це контрольована кількість, і дай Бог, ми зможемо літо пережити без значних якихось обмежень, які вводяться в зв'язку з тим, що йде ріст захворюваності. Оскільки наша область не попадає в зону ризику і епідеміологічна ситуація дозволяє послабити, то, в принципі, певні обмеження залишаються, але в загальному карантин у нас вже перейшов в четверту стадію послаблення і багато вже обмежень знято. Що залишається? Які обмеження залишаються? Перш за все, залишається обов'язкове знаходження в масках в громадських не місцях, а саме в громадських закладах. Також обов'язково знаходження в масках. Маска не просто на людині має бути, а саме там зараз законодавець каже, що вона має закривати ніс та рот в громадському транспорті. І за цим мають слідкувати безпосередньо перевізники. Тому, коли водії вас не пускають в транспорт без маски, зрозумійте, вони несуть за це відповідальність, і ми будемо притягувати до відповідальності саме юридичну особу, навіть не громадянина, який зайшов без маски, а саме юридичну особу, яка допустила, яка не проконтролювала. І саме законодавець на них покладає зобов'язання щодо контролю. Наведу приклад також щодо магазинів. Магазини також мають право продавати тільки тим людям, мають право обслуговувати, тільки якщо продавці будуть безпосередньо знаходитися в масках, і покупці також повинні знаходитися в масках. Якщо підприємство, організація не продасть вам товар, то також можна поліцію не викликати, вони на це мають абсолютне право. І знаходження в магазині достатньої кількість людей, тобто в нас є певні вимоги дистанції 1,5 метра, не більше, чим одна особа на 5 квадратних метрів. Відповідні ті обмеження, за цими обмеженнями також слідкують юридичні особи. Наведу приклад, дуже гарний приклад, це мережа «Макдональдс». Прекрасно працюють, є завжди охоронець, завжди він контролює і завжди слідкує за цим. І повірте, жодних конфліктів там за скільки часу не було жодного виклику, скільки вже Макдональдси працює, там місяць чи півтора, не було жодного виклику саме на цю мережу, що там хтось щось комусь не продав, от я хотів без маски, це ви придумали, це всесвітній заговор. Ви маєте право так думати, але хочу сказати, що пандемія – це не придумана річ, це дійсно хвороба, щодо якої немає поки що вакцини, щодо якої розповсюдженість і, скажімо, боротьба з нею ще немає відповідних протоколів, і лікування її змінюється чуть не кожні 2 тижні. Тому ми маємо найбільш ефективним, скажімо так, засобом, тих, які вже ми доказали і ми, які бачимо, це є саме дотримання карантинних обмежень і саме гігієна особиста, гігієна загальна, вона дозволяє безпосередньо не допустити спалаху цього захворювання. Що стосується навчальних закладів, то також в навчальних закладах допускається 10 осіб група. Це не стосується ЗНО, це не стосується підготовки моряків і інших законом передбачених, але виключних випадків. От. Що стосується вулиць, парків, то зараз обмеження зняті, ми вважаємо, що ми зараз в тій стадії можемо собі дозволити, щоб люди були соціальні, але також
треба розуміти, що варто тримати все-таки дистанцію, все-таки варто дотримуватися гігієни, мити руки після вулиці обов'язково, після любої прогулки, любого контакту. Краще все-таки за себе подбати, тому що якщо за себе ви самі не подбаєте, ну, ми не зможемо вам допомогти. Якщо, не дай Бог, ви потрапите в таку ситуацію, коли кількість ліжок буде недостатньо для того, щоб надати медичну допомогу всім потребуючим. Тому сама основна задача держави, державних органів – це не допустити великої кількості захворюваності. Запобігти взагалі захворюваності, ну, певно, ми не зможемо. І, мабуть, ми всі розуміємо, що швидше за все, так чи інакше, прийдеться всім перехворіти до того моменту, коли знайдуть вакцину або не знайдуть. Але дотриматися, скажімо так, відсутності спалаху, дотриматися певної прогнозованості розповсюдження захворювання, дотриматися можливості підготуватися і лікарям, і іншим державним структурам щодо напливу хворих, то я думаю, ми зможемо. Тому поки що в нашій області, слава Богу, хвороба не прогресує, вона має такий вялотекучий характер, скажу, в середньому 7-8 осіб в середньому за добу підтверджується з цією хворобою, і ми не маємо якихось серйозних осередків. Фактично всі захворювані люди, нам зрозуміло, де вони отримали ту хворобу, і є можливість, скажімо так, їхніх контактних осіб помістити в самоізоляцію чи інші умови. Можливо, хтось потребує вже і клінічного лікування, і стаціонару. Фактично зі всіма тими групами працюють. Контроль за тими людьми, які знаходяться в самоізоляції, в принципі, здійснюється досить якісний. В нас є електронний, скажімо, такий програмне забезпечення, називається «Дій дома». І людина, згідно того програмного забезпечення, має там звітувати в хаотичному режимі, коли вона дає запрос безпосередньо на цю програму. І якщо вона, наприклад, людина цього не зробила, то йде виклик на поліцію, поліція приїжджає і перевіряє, чи дійсно людина знаходиться, чи є якісь ознаки захворюваності, можливо. Якщо такі ознаки є, то вже викликається бригада і людина буде переміщена або в госпітальну базу, або в обсервацію, якщо є системні порушення, але нема клінічних ознак. В принципі, у мене все. Мікрофон можна? Євген Коптів, 34-й телеканал. Доброго дня, пане Володимир. Ви сказали, 2342 матеріали складено, так? Так. Уточніть, будь ласка, за що саме було складено ці матеріали і які суми вже стягнуто? Чи, можливо, вони в судах? Так, вони відправляються до суду, тому що саму відповідальність вже призначає суд. Ще дуже багато матеріалів знаходиться в судах, тому ще не підбивали, яка вже сума накладена. Ну, і знову ж таки, ну, не зовсім фізично ми маємо можливість це відслідковувати, тому що це є судова база, і нам треба вручну вибирати кожен матеріал, нам ніхто не дає зворотнього зв'язку. Там треба самому, ми однозначно виберемо, але трошечки зараз пройде час, за що саме? Відсутність маски. І тепер за що саме? В основному ми штрафували і накладали штраф на людей, які здійснювали певні якісь господарські діяння, наприклад, продажа продуктів харчування, і самі не дотримувалися цих карантинних обмежень. Тобто самі були без маски, без перчаток, без окулярів, а вимога до саме продавців така. Тому ми більше притягли до відповідальності юридичних осіб і або продавців, коли, знову ж таки, ця норма, 211 постанова, вона мінялася кожні 2 тижні. Раніше ми до відповідальності притягали безпосередньо фізично продавців. Пізніше вже законодавець нам можливість положив відповідальність на юридичних осіб, і тоді вже юридичних осіб. І от коли тільки законодавець положив відповідальність на юридичних осіб, якраз тоді ситуація зразу виправилася. Тому що вже за продавцями почали слідкувати адміністратори, керівники, власники. Тому найбільша кількість адміністративних матеріалів, це фактично 2000, була складена, скажімо так, в перші півтора місяці.
От зараз, можна сказати, в червні місяці у нас вже невелика кількість матеріалів. З цього тижня ми починаємо відпрацювання, скажімо так, нічних клубів. Ми бачили ситуацію на вихідних там в Ловині. Будь ласка, про Лавину, будь ласка, уточніть. Так, неправильна ситуація. Є обмеження 5 чоловік, одна особа на 5 квадратних метрів. Тому адміністрація цього закладу буде притягнута до відповідальності. Яку вже суму штрафу накладе на них суд, це вже питання до суду, але штраф від 34 тисяч до 170 тисяч. Однозначно матеріали будуть складені і направлені до суду. Ну, до речі, поліцію викликали тоді в Лавину чи ні? Як ви дізналися? Поліцію не викликали, але багато було матеріалів безпосередньо від журналістів, від небайдужих громадян, тому на такі речі ми реагуємо і не обов'язково. 102, якщо ми побачили в відкритих джерелах, ми на такі речі реагуємо. А яка це кваліфікація? Це пряме порушення чинного законодавства? Це порушення саме 44 прим. 3 статті от, щодо обмеження карантинних заходів. Є постанова, постанова вказує, що якщо ми проводимо масові заходи, то вони можуть проводитися з дотриманням дистанції 1,5 метра і не більше, чим одна особа на 5 квадратних метрів. Ну, я думаю, що відео бачили всі і розуміли, що там ні про яку, ні дистанцію, ні про норми одна особа на 5 квадратних не йшлося, тому саме адміністрація ми тепер будемо притягувати до відповідальності. І таким чином, я думаю, що ми не будемо допускати в подальшому. Я скажу відверто, не один заклад за вихідні внаслідок таких заходів, які вони проводили, буде притягнуто до відповідальності в місті Дніпро безпосередньо. Йдеться про, ще раз уточніть, будь ласка, 17-34 тисячі чи 34-170. Це на юридичну особу. От бачите, різниця. Раніше ми притягували більше фізичних осіб. Ну, той продавець, чи, наприклад, той самий адміністратор каже, у мене є керівник, керівник сказав мені проводити, що я можу зробити. А коли законодавець вніс зміни і дав можливість нам притягувати до відповідальності саме юридичних осіб і чітко вписав, що за дотримання карантинних умов відповідає юридична особа, власник, так само і стосується перевізників, то ситуація міняється і виявляється, і в маршрутку можуть не пустити без маски, і питає, ну, пробують не пускати, повірте. І ми підтримуємо тих водіїв і тих перевізників, які будуть вимагати від людей дотримання карантинних умов. І в магазини, в торгові центри. На торгових центрах ми бачимо, вже стоять і з способами дистанційного чи з приладами дистанційного вимірювання температури. Десь може і не стоять, але для цього будемо їздити, будемо також зараз. Зараз будемо трошечки більш активно, ніж останні три тижні, оскільки ми бачимо в Україні певний спалах захворюваності. В нашій області поки що, слава Богу, немає, але ще раз я пов'язую це з тим, що ми досить активно березень, квітень, травень працювали і багато адміністративних клали матеріалів. Тому зараз активізуємо роботу. Ну, ми з понеділка вже її активізували, вже трошечки більше приділимо уваги зараз дотримання саме юридичними особами карантинних умов. Ще раз роз'яснимо власникам, адміністраторам, що, шановні, саме на вас покладається відповідальність за дотримання тих умов, і саме ми, власників і юридичних осіб, буде притягати до відповідальності. Тому, будь ласка, забезпечте. Є охоронці, не сидять там в тетріс грають в куточку, а стали на вході і проводять, скажімо, пропускний режим. Без маски, будь ласка, не заходимо. Без вимірювання температури, будь ласка, не заходимо. Є підвищення температури, будь ласка, додому, або навіть викликайте 103, хай приїжджають і дають оцінку. Не мало би в літній період люди ходити з температурою, значить, можливо, хворий на коронавірус і потрібно приймати певні рішення. Ще таке уточнююче запитання. Стас Коновалов, 9 канал. Повернусь до Лавини. Скажіть, хто саме, ну, уточніть, хто саме буде нести відповідальність? Ну, може бути власник нести цього закладу. А організатор заходу? Ну, ми ж не знаємо, кому він там здавав. Якщо власник каже, я перепрошую, але от в мене є договір, і от ці люди проводили, значить, ми будемо притягувати
ту особу, на яку нам вкаже власник. Ще запитання будуть, колеги? Не буде запитань, так? Тоді дякую вам за те, що ви до нас завітали. Ще раз можете нашим телеглядачам нагадати про правила поведінки і про те, як все ж таки уникнути проблем з законом і зі здоров'ям. Ну, для того, щоб уникнути проблем зі здоров'ям, перш за все, дистанція і гігієна. Що стосується закону, одягайте маски в місцях, де це вимагає закон, а поки що це вимагає в громадському транспорті і в громадських структурах. Тобто там в лікарнях, школах, це обов'язково. Також тримайте дистанцію і в кафе, навіть якщо там хтось до вас підходить, робіть зауваження і пояснюйте, що ви би не хотіли, щоб хтось зі сторонніх вас наражав на небезпеку. Вимагайте від юридичних осіб дотримання карантинних умов, тому що це є ваше здоров'я, це є ваша безпека. І піклуйтесь про вашу безпеку в тому числі. Тому що поліція, ну, не настільки великий штат поліції, щоб ми могли зайти в кожний заклад і перевірити. Тому ми закликаємо людей бути свідомими. Ще раз говорю, що це не фейк, вона хвороба досить серйозна і має досить негативні наслідки. Особливо це стосується людей, які входять в групу ризику. І якщо ви навіть самі можете перенести, як молоді люди можуть перенести досить легко, то не забувайте, що у вас є старі батьки, бабусі, дідусі, родичі. І повірте, їм ту хворобу перебороти набагато важче. Я наведу статистику нашої області. 78% громадян, які померли від цієї хвороби, знаходилися в віці старше 60 років. Тому попіклуйтесь про них, тому що, я думаю, вони вам є дорогі. Цінуйте своє здоров'я і їхнє життя. Дякую. Дякую вам за увагу, дякую, колеги. Наша прес-конференція підійшла до кінця. Передаю слово своїм колегам. До побачення.